Вони – чемпіони світу і Європи та володарі чорних поясів. Тренуються з 5-6 років. Артем, Михайло та Данила – 16-річні учні коледжу легкої промисловості. Найстарший Богдан, йому 21. Він – студент, навчається на модельєра взуття. Усіх юнаків тренує батько Богдана Олександр Гончаренко. Є якості, що притаманні справжнім чоловікам. Вони виявляються у складний час для своєї сім'ї. Може, це занадто пафосно для своєї країни. Це найкращі чоловічі якості. У нас є люди, які гарно говорять, але комусь треба реально щось робити. І ми робимо. Команда юних інструкторів навчала прийомам самооборони та рукопашного бою мобілізованих 4-ї, 5-ї та 6-ї хвиль. Тренували у Вінниці, Одесі та Василькові бійців військово-повітряних сил. Кожен допомагає, як може. Ми зголосилися навчити чоловіків, які йдуть воювати в зону АТО, техніці та прийомам самооборони, щоб вони могли дати відсіч супротивнику. У нас є прийоми, які дозволяють протистояти супротивнику зі зброєю – ножем, пістолетом чи автоматом. Хлопці разом із тренером їздили у зону АТО. У секторі М навчали розвідників та морських піхотинців прийомам виживання. У вересні отримали нагороди за оборону Маріуполя. Для бійців на передовій уроки молодих інструкторів – безцінний досвід. На передовій це потрібно, тому що треба вміти діяти в різних, адекватно діяти в різних ситуаціях, приймати правильні рішення і швидко реагувати на всі ці моменти негативні, які є на передовій. Обстріли, там, розвідгрупи, ДРГ ці. Юні тренери пройшли бойове хрещення. На Луганщині під час чергового відрядження потрапили під артилерійський обстріл. Це сталося увечері, близько 9-10 години. Ми вже лягали спати та розпочалися обстріли. Були спалахи і не по телевізору. Ми зрозуміли, як це у реальному житті. Було страшно, і ми переживали за тих, хто був під обстрілами. Нині інструктори навчають контрактників. У Васильківському навчальному центрі повітряних сил чимало охочих. Усі із завзяттям відпрацьовують китки, спецприйоми та шукають больові точки умовного супротивника. Мені дуже сподобалось. Я вважаю, що в подальшому житті може знадобитися. Я вважаю, що слід відпрацьовувати і вдосконалювати ці прийоми. Усі юнаки пов'язують своє життя із бойовими мистецтвами. Утім, волонтерську діяльність не припиняють, бо патріоти. Патріотизм виховується, по-перше, в сім'ї, бо все йде від сім'ї. Яка сім'я, тому йде. В школі, в коледжі не зовсім, бо там просто викладач, він викладає свій предмет, тобто йому все одно. Головне, щоб просто студенти чи учні приходили на пари, на уроки і просто навчалися, і все. Може, неправильно скажу, що можемо подякувати десь Російській Федерації за те, що вона навчила, показала українцям, що як ми любимо свою країну, як ми вміємо її відстоювати. Травень у спортсменів розпланований заздалегідь. Попереду Кубок світу з карате в Одесі, потім поїздка до зони АТО та наприкінці місяця хлопці захищатимуть титул чемпіонів Європи у Румунії. Енеса Заніна, Арсеній Міглазов, Максим Кондратенко, UATV.